Ситуація в тому, що всі енергоресурси мають втрати. Так не буває. Теплоносій – це той продукт, який тільки вийшов з котла, він починає втрачати, тому що його якість починає з охолодження, починає втрачати свою цінність, якість і інше. Дозволено відсоток втрат в нормативних документах є 13%. В нас же в минулому році було 10% затверджено, на 2014 рік склало 7% затверджено. По роботі за перший квартал і один місяць ми бачимо, що ми практично увійшли у 7% оцих. Але це не є малі кошти. Це ми говоримо про відсотках. В розвинутих державах цього поняття взагалі немає втрат, або хоча б вони мінімізовані до якихось десятих відсотка, а не там цілих. Тому ми боремося за цей, скажімо так, ресурс, який ми раніше витрачали. Його можна поправити тільки тоді, коли ми зробимо повноцінну модернізацію теплових мереж, щоб максимально можна скоротити ці втрати. І ця інвест-програма, яка вже сьогодні практично пройшла обговорення, затвердження міською радою, говорить про те, що якщо ми проведемо знову модернізацію, то ми ще втрати зменшимо майже на 2%. Це є суттєво. Якщо говорити про 10%, які ми минулого року, це практично на 18 мільйонів гривень в грошовому еквіваленті були втрати. Оце це достатньо велика сума коштів. Тому тепер вже 7, це буде означати, що частково ми зекономили, і вони не скажуть, що вони вплинуть на розвиток підприємств, вони просто зменшують збитковість підприємств, тому що підприємство 2010 року працює планово збитково через невідповідність цього тарифу. Вони платять те, що затверджено у тарифі, вони більше не сплачують. Але ми передбачає? Так, передбачає. Тариф передбачає цей, але бачите, інші ми ще якось можемо це сконцентрувати увагу на цьому, якось вириваємося ще, що ми в межах доступного і розумного говоримо про ці втрати. Хоча не так все просто. З кожним роком процент втрат збільшується, тому що проходить старіння мереж, проходить руйнування тої ізоляції, яка була поставлена ще кожного року. Тобто нам зараз завдання працювати на упередження, щоб наші ремонтні роботи і модернізація все-таки перекривала ці втрати і рухатися вперед до зменшення втрат таким чином.